Третій день в Одеській області йде сніг. В обласній службі автомобільних доріг зазначили, що прибиральна техніка працює в усіх напрямках, що на південь, що на північ. Крім того, директор служби Дмитро Рибалка прокоментував інцидент з складенням дорожнього покриття біля Арцизу під час снігопаду. Зазначається, що виконання цих робіт не було ініційовано регіональним управлінням та не було узгоджено з дорожньою лабораторією, тому вони їх не приймають та не оплачують. Скажімо так, підрядник на сьогоднішній день взяв на себе таку відповідальність, щоб захистити верхні шари, вони довлаштовували цей кілометр, щоб захистити основу, яка вже влаштована під час зими, бо вже роботи завершуються сезон і не можна буде виконувати там будь-які роботи з гарячою асфальтобетонною сумішю взимку. Тому цей кілометр основи було захищено, ну скажімо так, за рахунок підрядника.